У деяких копів, які обікрали підприємство, де працювали незрячі люди, звільнили. В обласній поліції завершили службове розслідування за фактом негідної поведінки. У результаті, крім трьох поліцейських, які фігурували на відео, своєї посади позбавився й один з їхніх начальників. Матеріали службового розслідування надіслали до ДБР. Нагадаємо, під час обшуку підприємства слідчі почали розпихувати по кишенях речі, які були в приміщенні. Крадіжку зафіксували камери спостереження. На відео чутно, як свої дії правоохоронці супроводжують нецензурними виразами.